Родився в 1923, 15 квітня. Матка вмерла, не пам'ятам. Не вам, чи мав 2 роки, чи кілька. Отець оженив другий раз, вдовом, мав діти. Я пішов на службу. Служба була дуже тяжка. Робив по господарях. От як попросту був чоловік, як за пса. Навіть не було спати то на вовчі, то в літі, то в стодолі, то в копках фіна, я був фіно. Робив їм до 40. Як я мав 18-17 років, вже ліпше собі взяв. Робив іначе, поліпше. Так вже міг йому кузинця убрав і того. Не пізніше поїздку настала війна. Війна забрали мене до Німець. До Німець забрали мене самого до себе. Решта поцапали, прийшли матки, плакали за мною. Не був хто плакати, і мене забрали вже зберуть до Німець. Як їм ходив, так не забрали. Навіть забрали, казали, що мені доїдьте до біччям пожигнати, піду пожигнати. І пішов ти сповів, розповідати, уважайте, бо він на мене не звибив. Щоб не хотів, то запережали, пожигнав їм звідки, забрали мене до пов'яту. Там зорганізували, одослали мене до Німець, до Кракова. Кракові їм ще пильнував за своїх, бо йшли з другого села, з Чорної. І там їх йшло то не котрий, я їм знав, що тримав з них. Але попросту, не мав пари. Так вже все було, як то були знайомі, кожен ще тримав свого і тримав. Мене заставляли самого до мого. Заставили мене за самого дозаду. Приїхали до Кракова, смотрив їм, де ти куди прийшли з другого села, бо кожен знайомий був. Так, де не міг трапити, але знаковий. Там не грав, прес докторія, викопали, вичистили. І потім одослали нас до Німець, до транспорту, знову з Кракова. І нас з Кракова завезли до того, то привезли на місце. І так вже поїде до німцям, знову їм попав, він перейшов сам до свого села. Ані поляка не було, ані поляка, ніяк ніхто не був. Bardzo trudno było, bo zgadати się nie zgadał, bo po-niemiecku. I trudno było того, ale w jakimś czasie dowiedziałem się, że dесь to kolega z drugiego sela nie przyszedł do того, ale bardzo im było niedobrego trafiłem, niedobrego gazdu. Bardzo dużo roboty było, tak że nie mogłem. Не знав, коли їм ставав, коли робив, до 7 години мусило все бути первину. О 7 годині на поле. Так вже робив до самого вечора, так не міг вже витримати, мені докучило, навіть відлічили мене як поляка. Навіть на приїзному столі мені не дали їсти, вони їли, я їв на другому столі. Пізніше ще довідав, що організація українська була там. Українці були ті, які повстали у 17 чи 19 року.
повтікали до Чех. Ну і там зостали ще українські bardzo і дуже було. Були і баби, були і хлопці. Вони мали якусь організацію українську, так що я довідався, пішов там, де я не є тим поляком, я є тим українцем. Ну, достаємо легмати. І достаємо українцям. Бо маємо легмату, так що мені вільно було йти, чи до кіна, чи де. Але я подумав, то Бавара, пішов до іншого Бавара. Приділили мені. Навіть мені повели так, бив з одного фогля, а зараз підеш до другого фогля. Ну, але то було кавалок з дороги, праwie 20 кілометрів від міста було. Там їм був, робив я рік. В листопаді мене паспірнику мене забрали від того Бавара до фабрики. В фабриці було дуже зле. Bardzo mało їстів. Так що один хліб був поділений на 6 хлопа на цілий день. Так що був голод був, на вечір була тільки там яка зупа, так було, якби в вінженню був. Ну, але так що вільно було нам йти, як виживання. Потім був народ американський, ті фабрики. І завалило там 6 фабрики. Ну і справді того рятували ми, і достав їм хворобу. Потім мене забрали до шпиталя, поготові. Лежав їм від грудня до марця. Лежав в шпиталі. Так що лежав їм з німцями, з чехами. Разом і чехи допомагали. Навіть одна сестра, яка була з Червоного Крижа, та й ми допомагали. Їсти ми принесла до булки, до хліба. Ми принесла до Чехи, приходили до них, то ми ділили, бо німці ще не ділили. А Чехи вже ділили. Були тільки 2 зали цивільних, що лежали, а решта було у війську. Інші побудували барак, шпитальний, обцукрайовців. Ну, але я робив до кінця в тим шпиталі, бо я працював. Приходить сестра законна до мене, чи як все робити з ним. Я повідомив, ну не мав я пряного вибору, бо я лежав з німцями, чехи лежали, а обцукрайовці лежали в тим бараку. Так що я підняв ту роботу. Робота то була така. Бандажів дуже бракувало, бо було дуже дуже війська, великий шпиталь був 10-пентровий, новий, старий, саме військо, тільки 2 зали були цивільних, а третя була вузька на виконтрольна, то вмерав, то там давали до того. Мав вмирати, то там до того давали. Так що я там з сестром працював за цей час. Дим снув, вона одійшла. Обудив їм час, сестра зв'язку. Вони прали бандажі, то бандажі якби прали, то зробив ще шнурок. Я її ті сестри розтягав, тот бандаж, а вона крутила през таку машинку. Так вже не раз приходить, візита приходить, дуже докторів, сестри на візиту. Ну, але там директор powiedział так, Петро тільки працює, по-німецьку powiedział, поїхав Arbeit, powiedział, прух, і йшов далі. І так вже мене не виганяли, там був такий замилуваний, отжавовий доктор, був дуже добрий.
Навіть потім по 3 місяцях, по 4, ківіміти, бо страшні нальоти були. Бо там промислове дуже місто було, дуже фабрик було, дуже копальні. Ну я ківіти, вони мені не казали йти, але я оперся і пішов. Верну їм до тієї фабрики самої, бо свої манатки забрав їм до бюра. Вернув їм, але в бюрі дуже, в тій фабриці був їм таки нічий тиждень і прийшов, вернули мене до Бавора з Паврого того, до того самого. Там їм робив до кінця, того Бавора. Ну і до кінця робив, пізніше прийшли русські, нам робило дуже поляків, прийшли русські, ми перед мене оскаржили, що я не ксуйте домів, бо я українець. Я українець, і русські мене забрали. Забрали, ми казали, швидко забрати, і забрали мене. Ну я пішов, ну, як їм пішов, ну, вже як іти? Я пойдам їм українець, але польський. Отець був поляк, ну, бо що їм мав гадати, мене залишили. Тих українців решта забрали. Організація була, ніби гадали, що пойдуть вже мусово, а тут пойдуть, керують, вже йдуть на японцям допомагати. Але я zostaв, мене заставили. Верну їм з повротом домів. Бо мене вивезли далі, ну то так вже не треба було то валізки шмарити, але мені шкода було, то маємо пари там убрань і того, боїмо того. Ну і верну їм з поворотом домів. Ну, вдома не було роботи, то по війні не було що робити. Там поєдні корови їм заставив, того воно добре. Отдав їм, пішов їм на Тартак, на Вілкочим, Тартаком робив. Він ще вернув, брат захворів, вернув їм дому, взяв їм припустку. Вільне же піду, але потім він ще до тієї роботи не достав, там робив. Робив їм трохи пшенковина става грибацька. Але там поки мотор ще був, вудка моторова була, поки ішов, то був. Потім ще запсував, треба було в воді робити. Верне, прийшов їм до такої групи будівельної ремонтової Пегеровської. Так їм ті групи робив до того. До 50-го року, 50-му році оженився. Оженився з таком, який родина виїхала до Росії, вона вернула з Німця. Навіть не було общих людей. Не було нічого. Ані вишки, ані мишки, ані ніч. Я робив ті фабриці, тій фірмі. Ну, трохи доробили таку корова, потім найгірше було так. Рік часу, прийшов рік часу, була біда, ну, але якось ми ще доробили. Так вже доробили ще до того часу. Потім жили добре. Ну і по якому часі жена захворювала, мерла, а я зараз достав при дівчі. Ой, то і потім. W jakim celu jesteście? Ну, перше ще живороді. Різні люди жили, багатші жили ліпше. Але праві вже швидко однаково що вбирали. Не було. Там товариство було. Сходилися старші до старших, молодші до молодших, кавалерка все мене. По татушку робили, співали. Іншого заняття не мали, тільки того. Bardzo młodzież to bardzo miło się zachowała, bardzo miło.
Raz było różne. Była zabawa. No, przychodzili z інших сіл, Береста, Поля. Nieraz i byli, i dobре się byli na tych zabawach. Bo tamte niby grali, tamte płacili za tańce i chcieli tańcować, to te sobie nie pozwolili toho, żeby toho, no i stała się bitka, pobili się po toho. No, rozeszło się to wszystko, a tak żyli normalnie, dobrze żyli. Tak, to młodzież, nie można powiedzieć było, zgodnie żyła, chodzili się, starszy do starszej, kawalerką, różnie to było. No, ubierać się było jak to my. Nie było tak, że nie ma to, to. Krawatku to prawie nikt nie nosił. No bo tam mało, to nie było. Teraz jest, człowiek nie zna kotu koszelu widzicie, to by znał kotu koszelu, bo nie było właśnie, bo mał 2-3, to właśnie nie było. No nie było odkaz, groszy nie było. Mogli takie koty mali lepsze życie, ale te jednakowo żyli. Prawie jednakowo, no lepsze mali, jak to mniejsze, bo to nie było, no ale jakoś to leciło. Tak by było zgodzi, ubranie. Nikt tylko dbał, żeby się ubrał, żeby jakoś wyglądało i właśnie nie było. Tak różnie było. No. Wieczorami się schodzili młodzi ludzie? Tak? Wieczorami się schodzili młodzi ludzie? No. Schodzili się. No i to, no to, kazał im powiedzieć. Ja pracował w Nyszym, robiłem prawo. Jak im przyszło z Niemiec, to robiłem jakiś czas pisał w Nyszy, robiłem fabrykę kawy. No nie miałem długo robić, bo bardzo były pijaki, no i trzeba było, nie dali mi ulgi, musieli nie ubrати i do restauracji siedzieć, no nie ma. Пішов до одного до ресторації, але інде. Там мав їм добрий поет. Там мама його години мені дав, на суботу мені дав, каже, раз 100 злотих, плюс 100, то ми ще згодили, самоходом їздили, то Вроцлав, то Катовичі, то ту різні товари, ну, аж було двох. Але там те вете на газдивці робив, а я з ним їхав на тим товар. Мав їм добре. Ну, прийшов домой, ну, праві перед виїздами. І стратив їм швидко, міг їм там зостати. Ну, перед виїздом чекав їм ряду, бо він по Горлицького повіту висідлав. Ну, то чекав того порядку, вже коли вийшли мету. То воно і так. To wszystko nie ma, to wszystko moje życie przebyło. A teraz tylko się czeka, kiedy ta panna przyjdzie po mnie. W Perunci kilo było numerów? A? Kilo było numerów w Perunci? W Perunci było numerów tak do 120 liczyli numerów. I tak znam po porядku nawet mieszkańcy, którzy mieszkali, to ja ich wszystkich znam. Po kolei, od początku do końca. Różne. Na Ukrainę kilo wyjechało rodzin? A? Na Ukrainę kilo wyjechało rodzin z Perunki? Na Ukrainę? Na Ukrainę to wyjechało to. Я би треба було полічити, бо я знам, коли поїхали. Можна по того, на Україну так. Ale łyce jak 50? Łyce jak 50 rodzin? Ні, менше. Менше як 50? Менше. Раз. Два. 3,
4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 16, koliko 20 rodin. A uvernuša dahto? Nikto neveril. Nikto nevernu. Ko 20 rodin pojechał. A powiedzcie mi, a na prawosławia w którym roku w Perunci przeszli ludzie? Kto? Na prawosławia w którym roku przeszli ludzie? Na православному році то byli żakie to jakoś tak православне to ja mam. Ja pamiętam, коли прийшли, то якось було так, мама в этом нема віку. Я 13-14 років. Я прийшли на православне. Прийшли на православне і не мали де відправляти. Почали відправляти на уніатки. Не пустили її. Побудували школу. А в тій школі потім зробили, прийшли на православне, в тій школі зробили православну церкву. Тимчасово. А школа, навчитель прийшов, ну то наяли собі одного Кузьмяка, Фірія, наяли собі мешкання і там вчили ще 2 роки, 3 роки. Ну і пізніше побудували церкву, і прийшли ще того і зробили школу. Туди побудували. То так dokładnie, potem to roczy, to ty nie powiem, bo nie pamiętam. To pamiętam, że ja mały wtedy jakoś, tak do 13-14 roku, jak prawosławne przychodziłem. A kilo rodzin przeszło? Kilo rodzin przeszło na prawosławne do... No większa powinna. A czego przechodzili? Czego przechodzili na prawosławne? No, czego przechodzili? Нашли коти нашли, że to jest wiara pierwsza. Że to jest, prawosławnie jest pierwsza. Нашли, że takowi chodzili wpisувати, kto chciał. Na prawosławne, no to poprzychodzili, to ніхто там не мучив, хто хотів. Ну, але поприходили. Так вже не приходили дуже, так мало сів прийшов, навіть в нашому повіті, Новосандецькому, то дуже мало було. Раз, два, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 сім. Tylko прийшов. А то ти zostali греко-католиками. 11 сім. В нашому повіті. A pamiętacie taką odprawę w prawosławnej cerkwi w Perunci? А як To opowiedzcie, jak to wyglądało. Я нормально, а відправляли, як ви тут відправляють. Жаком був тут у того Русинка брат. Антоний. Антоний. Спочатку ходив поручитель, чорний, а потім відправив Русинка Антония. Жаком був. Кощільником був Ваня Хватан, поки не вийшли дорослі. Він вмер, а вона поїхала дорослі. То був кощільником, а він вмер, а вона поїхала дорослі. Антоніо Жаком був. Ну, видиш,
A ksiądz mieszkał w Perunci, czy przyjeżdżał od Dakal? Ksiądz doїżджав спочатку до Сніниці, а пізніше побудували, як церкву побудували Клебанію і мешкав на Клебані. Останній ksiądz був таким старшим з бородом. О. А в котому році, ну докладnie ти не повім, в котому році побили, пам'ятам, але в котому році то не можу повісти, бо не пам'ятам, коли церкву будували, і в котому році докладnie православні приходили, то тих не пам'ятам, якось так я мав 14 до 15 років, так я мав. Так, або 12, ну, я так мав їх покличку. О, таке биве. Вони тут такого не є. Як ми знав, як Юрка або Качука, або Ваня Скарбського, так, покличком був. Котом ночі то не пам'ятам, коли пам'ятам добре, а котом ночі то не пам'ятам. A co robiła młodzież wieczorami, tak jak się schodili? No. Wieczorami co młodzież robiła w Perunci, tak w sobotu, w niedzielu? Jak? Młodzi ludzie co robili wieczorami w Perunci, tak jak w sobotu, w niedzielu? Молоді це було коли. І неділю, суботу, а і так вони посходилися, спів, погадали, потанцовку робили собі, поспівали. Багато дуже було, тільки то було. Навіть так, неділю то було так, що гули, а так вечорами ходилися. To gra, nadaje? Tak, grali. A No, szkoła była w Perunci? Szkoła ostatnio było, коли не було. Pamiętacie szkołę? Не було школи. Коти ходили до Береста, вони коти ходили до Чорної до школи, а на зиму наївували собі дим. Ой, вчилися, приходив такий, що вчився, од рано до вечора. Читати, писати, не там читали і писати. Зимі, коли школи в Перемчі не було, аж пізніше побудували. А школи в Перемчі не було. A to tuż to pobudowali, to pamiętacie? To tuż to pobudowali, to pamiętacie? Pamiętam. Chodziliście tam do tej szkoły? Chodził jeszcze jeden rok. A nauczyciela pamiętacie, jak się nazywał? Pamiętam, Adam Dzimba, A to był Polak? Polak. Polak. Нового Санча був, потім був другий, до старого Санча. А як йому було називсько, то. А той Адам Жемба хотів хрестинство зробити. Звибив на Адамняка, Юрка, не знав, бо він виїхав до Росії, із Дюбінського. Він звибив на нього і взяв то горбо, взяв, зашмарив зо стіни, потаргав і шмарив на землю і подоптав. На учитель. І замельована на поліції. Вже то те двох зробили. Дюбинський і Адам'як, Юрко. Ну і міліція прийшла і позамикали його. Зараз прийшли, заложили гайданки і так його проводили. Ну, дознати вже він, то на учителя шмарив то горбо, то він робив його руками. Не мав рукавиць. Odtyski. І то взяли відтиски з тих двох, не наводилося, взяли відтиски його, і його забрали та й пустили. То було в школі, як тот Полак.
За того першого, перший був навчитель Адам Жимба з Нового Санча. І то з того, як то де зробив, то горбо подер, і шмари на підлогу, подоптав. Його достали обчистки, його замкнули. Що з ним зробили, то невідомо. Його замкнули, чи що. Ну, а напевно його укарали. Ну, а ти впустили. A korczma była w Perunci? Korczma była? Не Gospoda. корчма. Корчма, як був колись була. А потім тільки був склеп. Ale ciż mał Żyd? Kto mał sklep? Ciż Żyd? Склеп був до остатка, був Данько Русинко мав склеп був. Ну, було там, вино було, пиво було. А пред був жид, то була корчма. Але потім то жид не мав, корчма тільки мав трафіку, папіроси, запалки, тейто. A pamiętacie jak się nazywał Żyd? Pamiętacie jak się ten Żyd nazywał? Пам'ятам. Jak się nazywał? Хто жид? Берко. Berko. Берко. A co się z nim stało po tym? Ну, забрали німці до Гену, Грибові гетто. Там їх вистріляли, все-таки Грибові. Їх забрали до Грибова. То Берка. Один жит був. Берка. Берко ще називав. A cygany? Циганів не було. Nie było w Perunci. Не було. Колись були. А потім зліквідували, що не було, тільки був один. Такий старий циган, того доховали, він хотів, щоб плазму дали під будову. Вже постав я, цигани його доховають, а ще люди не згодили, так я його доховали того цигана. І у циганів не було. Колись були, а потім не було, циганів не було. І жид був. Жид був, двох було жидів, але один тепер десь розвалили йому давно, то був один zostaв. Жид з того, то був другий. Такий Осько був, а потім на рабина ще. А тут потім zostaв тільки один Берков, жид. Це не було. Це не було так. На прибудову конверсація, дуже люди ходили, то на прибудову, то ту ружні. Дуже не було, але дуже було. Ота вашу пішли на круги, то Анкина родича, то було від Береста, було 3 хожин, так було. Кузьмяк був, ну, то Петро, Кузьмяк, потім Висоцький був брат, Севестр, Ваня Джадик і Русинко був ще далі там. За Філівком, великом був Рижанич, Петро Кузьмяк, Папач, Макух і Голов'як. І такий був Чех, а як він це писав, то не знаю, не пам'ятам. Називали його Чех, бо він з Чех прийшов. Тут потім на рівнях було Москва, Лешко, тут Гальчак, Данько, Чиліво. І це не було. Над потоками був Кузьмяк, Домка, Череп, Мартин Кузьмяк, Стефан Кузьмяк і Марко Бодак на прибудову. І на кригах було, там три хожі до Перунка належали.
Ja tak вчив опис до перунка дому. Вико був так. Jedna, że było po opisu Perunczy, to tak były dwie cerkwy i droga po Hubena do Berechta. Tak to niżej było, pole wyższe było droga. To opis Perunki były tylko to. Jak się by kto pytał, opowiedz mi, co tam Perunczy jest. No powiedzieć, dwie cerkwy są, prawosławna, grekokatolicka i to ta droga jest, która jest pogubiona. Jak jest Perunka, to powiedz, jaki opis Perunka. No bo powiedz to do Bresta była droga pogubiona, to išlo tak nisko. No i dwie cerkwy, to opis Perunka był. A kto był Witą? O? Kto był Witą w Perunci? Witą. Вітом перший був Кузьмя Вітяк. Пізніше був по Жук, а по Жуку був Ваня Кунчик. Перед виїздом був Ваня Кунчик. А Вітом то був Кузьмя Вітяк, потім був Шовтисом. Потім Кузьмяко Вітяк був Жук, а як вояк був, то був Ваня Кунчик. A jak ste przyjechali z Niemiec, to w którym roku? W 45? 45 w maju. W maju. No. To teraz opowiedzcie, A jak... w 45 maju tam byłem tak jak nieczuły pół roku doma i jeszcze wyjechał na zachód. I potem ste zazwernuli do Perunki. O? Potem ste zazwernuli do Perunki. No. No i teraz... Przed wyjazdem prawie do zachodu przyszło, bo nie pisał nic. Jak im pisał, tak bym przyszło. To przyszło, no i było wysiedlenie i pojechał, nie pisałem tam. Pojechał z nim tu na zachód. A ludzie się spodziewali, że będą doganiać Lemkiu? Znali pierwsze, czy... Ludzie się spodziewali, bo tak wychodzili od Przemyśla. Jasielskie, Krosnańskie, a wszystko išło przez Gryby. O. Na Pejnicie Gorlickie powiat. Już po Gorlickim powiacie już się zabrali. To nie wiem, ja nie znam jak to było. Daj się zabrali tak po Gorlickim powiacie, to ze mną zeszli tu zabrali tak Perunku. Bo березі ще не брали. Перше Перунку брали. Перунку Клюрну. А там те Банича і Ізби, ну то належали до повіту Горлицького повіту, не ту належали. То там тих перших виставили. А то як вас відв'яли, то віддали. Ну, потім по порядку зараз забили. За севом, за севом. А йшли так, Матвейку. І коровом тягли єдним. І так мало того йшло, як то мав, то запрячу, то мав, а кілько то взяв на бік. Я мав один місце, то набрав на один бік. Було пари осіб, то їсти, то того, то мав, ну кожен собі брав, ну кіло того там набрав. То прийшли на захід, то що там? Робили за пару кіла зерна по поляках, ну бо що мав їсти? Не було ніч. О, по 5 кіла, по 10 кіла, по 7 кіла на день робив. A w jakim miesiącu wysierali Perunku, pamiętacie? В якому місяці? В червні. W czerwcu. Так, в червні. To już Навіть як висідали, а то Гарбира, то кивовий був. Asafa. No. Пішов косити коровам, ну бо ми мали коси двоє, дві корови мали і якось там теля там мали.
пішов косити зерна, бо зерно було велике, то вже такий рік був, так вже і навіть черти грулик витли. Пішов косити, то військовий прийшов і накопав му до дупи і водоному. Не вільно рушити. Ну і не косив. Ой, так я пішов. A wojsko koli prišlo do sela? Ráno? А? Koli prišlo wojsko do sela, do Perunky? Ráno? А зрана прийшов, зрана прийшов. Z rána. Зрана, як 3 години już не є села. Нема żeby того. Побере чаї вже має жити. О. Тільки й прийшов, каже, там на обставка, ой, язда. Ой, швидко їж. Ще така буває одна баба, от я нема, вона від сусіда була, але сама одна була. Тобто ті люди швидко йдуть глазами, а хто так кричать, люди, що ви робите? Там свої доми опущати, те здурилися, що? Ну, бо вона не знала ніч. А потім її забрали його. Вона зосталася, але потім прийшли, позабирали її. Бо щось і пари зостало таких бідних, хто не знали, де воєнне кого. Пішли, позабирали і туди. Дорослі йшли. Де ж? Вийшли одні дорослі. Америка. Будуть саме булки їсти, то вона казала, то делегати. То ти вийшли дорослі і прийшли другі делегати йшли. Ну і котрі другі нас. Не хотіли йти, мали якось мали інші багато, бо то були так, котрі там з німцями там мали то добрі, там того, мали тих забрали, а то повели на тих бідних. То забрали таких джарів, то він були не знав, що це значить. Киданько Чиріво, Бодєвич, і ще іншим гнали до Грибова, забрали їх, вивезли. Грибовича питали, де ти до Росії? Ні. Ну тепер, та йти до Миру. Ну і вернули до Миру там. О. То те друге були добре були. Ми навіть зробили, прийшов його, було їх 3. Хотіли забаву робити. Але хотіли піняжі, бо вони мали за що пити. Ну, подано зробили, тут не робили в Чорний. Тут забаву. Град робили в Чорний, тут забаву. Нас забрали, котрі цих хлопців, я, Петро Кузьмяк, і то нам дали мундури русські. Курватку, переверку, автомат. І а вони в оркестру накли, а ми żeby піняжі позбирали. Ну, стояли і збирали, тоді піняжі були. Хто навіть у шовти зійшов. А він знав, що шовти спину, ну, тебе патити. Запатив. Нам мене хто ти другий делегати робили. A opowiadaliście mi, że jak wyganiali w ten dzień, to ktoś wziął ślub w cerkwi jeszcze. Брав шлюб, як виганяли його, то брав Шкарбський Ваня з панком. То летіли до церкви. Церкві дав їм шлюб, і такий військовий, в церкві сідали на того і не попікли. Так що тільки летіли до церкви, сам їм дав шлюб, дав і поїхали там по шлюбі того. Ваня Шкарбський, панка,
до Жубинова. О. To was wezli z peruki де? Tam w 47 roці, як стоїш, як люди виганяли, ні? То з peruki ste їхали возами, де вас везли? До Грибова? До Грибова, але виїхали попід Перунку, є дорога до Полян, і там ми їхали потім до Грибова. На Грибові на штаті, там прийшов чоловік, мав бюро з тими військовими, ну і нам там писали на транспорт наш. Кілька є вагонів, і до одного вагона 2 родини. А решта, що зостало, то на другий. Так Перунка зостала на 2 розділена. Зостава пішла на Спритаву, одна, а друга пішла до Щинави. Щинави розвалювали. А кричали: українці, бандеровці, Щинави, українці, бандеровці. То військові прийшов один міліціянт. Тільки один на тих бандеровців, тільки один прийшов. То ще розсміяли, виставці мене. Ну і так приділали його. Дехто вже на халупках пішов. Приділяли, то Щинаві заставили, за Щинаву, ваші були за Щинавом. Як мені його ще то Тимова. О? Тимова. Ну, то там було то. А вояки польські були люди, як виганяли? О? Вояки були люди, як виганяли чи ні? Здарялося? Że wdarł takiego wojak? То військо? Wojsko, czy było ludy? Не було. Ну, то не можна powiedzieć, то не було. Не було, тільки не дало. Хоч котре прес хліба пішли. Я баба хліба пекла, засадила, і треба було виняти, і не дало, прес хліба пішли. Бити не було. A byli takie ludzie, że nie chcieli i tej siłą i zabrali? Не було, не хотів йти, там не було вже не. Воно хай конець. Береся і конець. Не було так, щоб хто оперався, я не піду. Марш і конець, нема ніч. Не було того, щоб там zostaв, або того. Не було того. Кожен час бере вийшов. То виділи, то де, по Горлицькому повіті робилося. О. То було страшне. Так само мого вуйка. Він був шевчом, Брунарі. Прийшли з ліса, партизани, мішали на голову. І казали йому забрати все речі, копита, то. Ну і запровадили в Одесі в ліс, в бункер чи де. Не направив їм червіку, то за тиждень часу. Йому їсти давали. Прийшов пан, потім знову відпровадили його. Щоб не вийшов, щоб не повів, нам вже як, а хто скаже, або того вже не пішов. Ну і прийшов військо, десь був. Я не знав, де був. Направив чоловіка, направив. А де це заправдили? Я не знав, де це заправдили. Як то не знаю? Ну, я мав очі зав'язано. І не знав, де був. Ну що, били, скопали, а потім баламутив того. Били, не потачували. Так вже не знав я, з ким розгадати. Я там не видів їх, бо я був на заході.
Не знаю яка. Тоді приходили в мундирах польських і тоді в мундирах польських. Польське військо приходило вода, ще, бо коли були за сходу, знали по-українськи, ми українці. Тоді приходили і знову ми полякам, тоді ми їх познав, коли військо, коли не військо, познати, але вдалося там. Ну і не зробили. Скажу, як то прийшли до села, скажу, ну так як Ваня Кунчик відсилав до Таличан завати, знати на міліцію, партизани були в селі. Чорний був жовтий, медував кожен раз, коли пили в селі. Опоминали його раз, другий, нібито ти з ліса. Не допомагав, прийшли і завісили його. Тобто банда бандеровців. Ну і що, не зробив ніч, не знав є. З ким гадав, на кого гадав і хто є. Не знав є, з ким гадав і хто є. Як був, так і вже знаний був. Ну там у спадку мав на гамбі, не поїдали, брат мій оповідав. Не йти, ой, не гадав, коли знаний був. А не знав є, з ким гадав, з ким то є. І робив, що хотів. То хотів, то брав, і то не робив. Не зробив ніч, бо вони мали бронь, а ти що зробив бронь. Якби дехто зробив, ну то ще втекнув, побили або що, і не зробив ніч. A Niemcy приходили до села? А? Німці до села приходили? А німці, ну то німці приходили, я не знаю. Я не був вдома, але подібне, що приходили. Приходили, можуть давати молоко. Хто не дав молоко, ну то так Ваня Кунчик, той, хто був жовтисом, ну він не давав щось і там не того, то потім говорили до Швинчина. А до Швинчина Ваню взяв у того Асафата Гарберу набір, він пішов до нього, але це було під конець. І вже навіть, коли русські близько були, то так вже не те, кого прияли, а там номерка не достава, бо то конець. І русські надходили. Ну, не знаю, я там dokładnie не знаю, бо я за ними я не був вдома. A jak ste pojechali do Gryboła, jak wyganiali, nie? Jak ste pojechali do Gryboła na stację, to w ten sam dzień już ste jechali na zachód, czy ste czekali tam jeszcze na... No. Ten sam dzień już, tak? No. No, w pociągach. No pociąg, no, ładowali korowy tam w tym pociągu. Korowy były, co było, wszystko w wagonie było. Wszystko w wagonie było, tam nie było nic. Kiedy ste jechali na zachód? A jak znam tylko to jechali. Потім mi się zdaje, że він їхав на Лігницю до Гвізданова. І з Гвізданова до Świnowa. Бо він часопав. То там, прийшли на захід люди. Некоторі прийшли, бо все-таки ще порозходили там, хто служили там. То за пару кіла робив. Ну бо один рік. Потім якось заробили, почаяли, то його слабайка. Ogniwała się żena na murza, oj, oj, oj. Działa Perynu i to duszynu, oj, oj, oj. I piszła spady na koniczynu, oj, oj, oj. I piszła spady na koniczynu, oj, oj, oj.
Odcili Marusiu bluda. Odcili Marusiu bluda. Nie lubili, odcili podporowa luda. Nie lubili, odcili podporowa luda. Nie lubili, odcili podporowa luda.
Czesia baby ty tra la la la, Rosynkarze do żwarety, hej, hej, bajda, Czesia baby ty tra la la la, Neżędy siały z Polkami, Czumaj, czumaj, no. Neżędy siały z Polkami, czumaj, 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 no. Lepsiarzy też rusynkami, tra la la la, uhaha. Neżędy siały z Polkami, czumaj, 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 no. Lepsiarzy też rusynkami, tra la la la, uhaha. Użyj donych kust szampona, tra la la la, uhaha. Oto włosy Sudorsona, użyj donych kust szampona, tra la la la, uhaha. Oj piduja, czumaj, czumaj, da. Oj piduja, luhom, luhom, czumaj, czumaj, da. De mi miły tra la la la, uhaha. Oj piduja, luhom, luhom, hej, czumaj, da. De mi miły orepłon, tra la la la, uhaha. Ore miły z ranoczku, rozwili się tu manoczku, ore miły z ranoczku. I wesoło!
Hey!
Tam są miło,